Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про використання суб'єктами господарювання на Дніпропетровщині реєстраторів розрахункових операцій РРО та ПРРО. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Вітаю вас, вам слово. Вітаю. Хочу зазначити, що податкова служба під час дії воєнного стану, так під час дії карантину не припиняла свою роботу, та ми надавали послуги як звичайним громадянам, так і суб'єктам господарювання. Хочу зазначити, що податкова служба не є законодавчим органом, а лише виконавчим, тому ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання по виконанню ними неухильно норм законодавства. От, пане Романе, якщо фізична особа вирішила стати підприємцем, то з чого потрібно розпочати свою діяльність? В першу чергу суб'єкти господарювання повинні бути обізнані в вимогах норм законодавства та неухильно його дотримуватись. Наперед хочу зазначити, що всі суб'єкти господарювання повинні знати закон 265 про застосування РРО в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Отже, при проведенні розрахункових операцій його неухильно дотримуватися. Якщо виникають практичні питання з того чи іншого напрямку роботи, яке стосується податкової служби, на сторінці Фейсбуку податкової служби, а також за телефоном гарячої лінії суб'єкт господарювання може до нас звернутися та задати всі питання, які його турбують. Але потрібно звертатись до профільних підрозділів для отримання відповідних відповідей на питання, які їх турбують. Для більш детального розгляду цього питання потрібно розуміти, якою сферою суб'єкт господарювання буде займатися. Отже, саме основне – знати 265 закон, так, і правильно ним користуватися. От якщо ми візьмемо найпоширенішу ситуацію з розрядною торгівлею, наприклад, так, що потрібно робити, що потрібно знати? Отже, суб'єкт господарювання в першу чергу, коли вирішив зареєструватись та бути підприємцем, як приклад, да, йому потрібно, по-перше, подати довідку 20 ОПП з своєї господарської одиниці, на якої він буде здійснювати діяльність, це магазин, кіоск, павільйон, склад або щось інше. Потрібно розуміти, скільки працівників потрібно цьому підприємцю для того, щоб його діяльність здійснювалась. Потрібно затвердити графік роботи, з яким графіком роботи він буде здійснювати продаж товарів. Потім вже потрібно зареєструвати належним чином РРО або ПРРО. Також суб'єкту господарювання, якщо він здійснює господарську діяльність з продажу підакцизної групи товарів, ну, як приклад, алкоголь, табак або паливо, потрібно отримати відповідну ліцензію. До речі, як приклад, в додаток до ліцензії також зазначається касова техніка, з якою здійснюється продаж підакцизної товарів, як приклад, алкоголь. Да? Тому ми також на прикладі приведемо. Да, ви стикали, що в великих мережах магазинів, таких як, наприклад, АТБ, Сільпо, колись, ну, раніше було давно, через деякі каси алкоголь не продавали. Чому? Тому що на цих касах РРО не були включені до додатку до ліцензії. Тому вони не могли продавати підакцизну групу товарів через ці реєстратори. Зрозуміло, дякую. От щодо касової техніки, класичний РРО чи програмний РРО, що для бізнесу, скажете, краще і в чому відмінність їхня? Дякую за запитання. Питання дуже риторичне. Бізнес самостійно обирає, з якою касовою технікою йому працювати, з класичним РРО або з програмним РРО. Що таке класичний РРО, всі розуміють. Це фізичний пристрій з кнопками, який стаціонарно стоїть у суб'єкта господарювання на місці проведення розрахунків, вони друкують паперові чеки. Але ж з 2017 року поетапно вводились обов'язки
здійснювати господарську діяльність певним групам бізнесу з обов'язковим використанням касової техніки. І для того, щоб зменшити навантаження на бізнес, для того, щоб зменшити витрати бізнесу, тому що класична касова техніка, вона стоїть, коштує певних грошей. Її потрібно обслуговувати в сервісних центрах, її потрібно опломбовувати. Отже, купівля класичного РРО, вона все ж таки не така вже і з дешевих. Тому були створені та розроблені програмні РРО. В закон 265 внесено також зміни щодо використання ПРРО. ПРРО – це програма, яка встановлюється на будь-який пристрій, який є вже у суб'єкта господарювання. Це комп'ютер, планшет, ноутбук. В більшості випадків це телефони, смартфони. Отже, встановлюється програма, і суб'єкт господарювання вже може здійснювати діяльність з продажу товарів за допомогою програмного РРО, не витрачаючи кошти на придбання класичної касової техніки. До речі ж, до програмного РРО можна докупити принтер, під'єднати його до ПРРО та друкувати паперові чеки, якщо споживач вимагає суб'єкта господарювання при проведенні розрахунків отримати паперовий чек, то суб'єкт господарювання його зобов'язаний надати. Але ж чеки можуть також видаватися і в електронній формі. На електронну адресу споживача, на смс-повіщенням або в будь-який інший спосіб. Тобто для суб'єкта господарювання це не є обов'язковим, так, видачі чек? Суб'єкт господарювання зобов'язаний видати відповідно розрахунковий документ, але фіскальні чеки можуть видаватися як в електронному вигляді, так і в паперовому. Дякую. Пане Романе, от з погляду на вашу ситуацію, на перевірки, можливо, суб'єктів господарювання, що у нас використовують найчастіше? РРО чи ПРРО, що обирають? На сьогоднішній день динаміка така, що програмних РРО реєструють в більшості випадків, да? Тому що тут економічна складова, їх дешевше придбати. Податкова служба навіть пропонує свою безкоштовну програму програмного РРО для суб'єктів господарювання. Тому програмні РРО є також різні, вони є комерційні, за які потрібно сплачувати, так, але ж податкова пропонує свою програму, яка безкоштовна, і суб'єкт управління може її використовувати. Беруть, користуються цією безкоштовною програмою? Користуються, звертаються до нас з питання, які виникають при використанні цієї програми, але користуються. Зрозуміло, дякую. Пане Романе, що робити бізнесу у разі виходу з ладу касової техніки? Невже припиняти свою діяльність, адже не можуть далі друкувати чеки і здійснювати господарську діяльність? Дякую за питання. Питання дуже актуальне, тому що у нас по всій державі зараз виключають світло, да, і в деяких випадках неможливо здійснювати свою господарську діяльність. Отже, і приведемо відмінності, да, між класичним касовим апаратом і програмним РРО. Отже, я буду відходити від термінології, да, і щоб було простими, доступними словами, зрозуміло для всіх глядачів. Отже, дивіться, коли суб'єкт господарювання, коли використовує класичний РРО, він може зареєструвати собі додатково розрахункові квитанції паперові, да, але вони повинні бути зареєстровані обов'язково в органі податкової служби. Вони реєструються лише на відповідний класичний РРО. Вони з пломбами, ці розрахункові квитанції. Отже, коли у суб'єкта господарювання на господарській одиниці виходить з ладу РРО, або відсутнє електропостачання, і він не може працювати в автономному режимі, або якісь інші причини, по якому касова техніка РРО не працює. Отже, суб'єкт господарювання в такому випадку може використовувати розрахункові квитанції при проведенні розрахунків і видавати їх споживачеві. Після відновлення роботи РРО фіскальну пам'ять касового апарату вноситься ті розрахункові операції, які були проведені. При використанні програмного РРО передбачено режим офлайн. ПРРО працює в режимі онлайн, да, коли він під'єднаний до сервера податкової служби, формує чеки і видається споживачеві. Коли у ПРРО зникає
Світло інтернет. Зникає інтернет, зв'язок з сервером ДПС України. ПРО переходить в режим офлайну і може видавати чеки в цьому режимі, які саме на цю мить на сервер не відправляються. Після відновлення зв'язку з сервером ці чеки будуть направлені на сервер ДПС. Але ж для того, щоб працювати у режимі офлайну, потрібно заздалегідь зарезервувати кількість номерів чеків для того, щоб споживачам їх видавати. Отже, режим офлайн – це ті ж самі розрахункові квитанції, щоб було зрозуміло, але в електронному вигляді. Якщо суб'єкт господарювання вирішив працювати без режиму офлайн, не резервував номери чеків для режиму офлайн, якщо він не отримував, не реєстрував розрахункові квитанції на РРО, тому при виході з ладу РРО або неможливості працювати у разі відсутності зв'язку з сервером ПРРО, проводити розрахункові операції неможливо. Угу. А от як знати, яку кількість резервувати чеків, якщо може світло на тривалий час вимикати і зв'язку з сервером резервується не бути? До 2000 чеків. Ага, тобто можна з запасом так зробити це? Зрозуміло, дякую. Пане Романе, як же податкова служба здійснює контроль за працюючим бізнесом на Дніпропетровщині зараз? Дякую за питання. Питання актуальне. Хочу зазначити, що податкова служба завжди йде на зустріч бізнесу. У нас завжди відкриті двері. Ми завжди готові допомогти бізнесу працювати в правовому полі без порушень норм законодавства. Ми завжди готові розтлумачити ту чи іншу норму, яка не зрозуміла. Тому телефони гарячих ліній, вони завжди працюють. Працюють у всіх підрозділах. Будь-який суб'єкт господарювання може до нас звернутися. Якщо потрібно прийти особисто, то двері в податковій службі також відчинені в робочий час. Завжди будь-який суб'єкт господарювання може прийти до профільного підрозділу. Ми перед ним відкриємо законодавство і будемо розбиратись в тій чи іншій нормі, яка йому не зрозуміла. Також хочу зазначити, що під час, коли розпочався тільки воєнний стан, податковою службою ГУДПС Дніпропетровської області були сформовані мобільні групи, які приходили до суб'єктів господарювання, які розтлумачували норми законодавства, які акцентували увагу, особливу увагу на використанні найманих працівників, які офіційно працевлаштовані, на проведення розрахункових операцій з обов'язковим використанням РРО або ПРРО належним чином зареєстрованим. І з останніх змін в законодавстві з 1.01.2022 року майже всі суб'єкти господарювання, окрім платників єдиного податку першої групи, при проведенні розрахункових операцій повинні використовувати належним чином зареєстровану касову техніку. Отже, і видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми, фіскальні чеки. Але потрібно... Питання було щодо контролю. От цікаво, як контролюють саме це податкові використання. Податкові служби – дуже велика інформаційна база з питань кількості найманих працівників. Як приклад, я приведу лише зараз приклади. З питань найманої праці інформація є. У нас є інформація з обсягів виторгів суб'єкта господарювання, да, обсягів обертів, які проводяться у суб'єкті господарювання. Ми можемо зробити порівняльний аналіз аналогічних суб'єктів господарювання, да, і кількість працівників, які працюють у одного, кількість працівників, які працюють у іншого, також виторги, і можемо провести також розрахунки, це можливо зробити, щодо суб'єкт господарювання на своїй господарській одиниці там витрачає на комунальні послуги, витрати на заробітну плату працівників, але виторг у такого суб'єкта господарювання він нижче і не покриває всі витрати, які він здійснює. І такі витрати у суб'єкт господарювання вчиняються на протязі тривалого часу.
не може суб'єкт господарювання працювати собі у збиток тривалий час, тому це є вже ризикоорієнтованим суб'єктом господарювання, якщо у нього виторги менше за мінімальні, які повинні бути, які не покривають його витрати. Це вже свідчить про те, що можливо такого собі створення проводиться операції без використання належним чином зареєстрованих РРО або ПРРО. Споживачам не видаються відповідні розрахункові документи. Також до податкової служби надходить велика кількість звернень звичайних громадян про те, що на господарських одиницях проводяться операції без використання належним чином зареєстрованих РРО або ПРРО, фіскальні чеки не видаються, замість чеків видаються товарні чеки або сліпи терміналів. Потрібно зауважити, що сліп терміналу не є розрахунковим документом, це лише сліп терміналу. Розрахунковий документ – це фіскальний чек. Також інші державні органи звертаються до нас, у нас плідна співпраця з іншими державними органами. Також повідомляють, що на господарських одиницях чиняється діяльність без використання касової техніки з питань порушення трудового законодавства. Ці всі питання досліджуються, проводиться аналіз, і після проведення аналізу вже розглядається питання по організації проведення фактичних перевірок. Потрібно визначити, що під час дії карантину фактично перевірялись лише ті суб'єкти господарювання, які здійснювали діяльність продажу підакцизної групи товарів. Алкоголь, табак, паливо. Розповсюдніше. Да? Тому інша сфера, вона не перевірялась. Під час дії воєнного стану знято обмеження щодо проведення фактичних перевірок будь-яких суб'єктів господарювання. Абсолютно будь-яких суб'єктів господарювання. І потрібно визначити, що більшість суб'єктів господарювання, незважаючи на те, що ми приходимо, роз'яснюємо, вручаємо пам'ятки, проводимо семінари, зустрічаємось з вами, з журналістами, на вашому каналі, на інших каналах. Отже, масово роз'яснювальну роботу ми проводимо в дуже великих об'ємах. І ми зацікавлені в тому, щоб всі суб'єкти господарювання працювали в правовому полі. Але щоб не всі дослухаються, так? Да. Все ж знаходите порушення. От, пане Романе, за останній час, можливо, якийсь приклад наведете, де ви все ж таки, ну, під час перевірки якесь порушення зафіксували і зрозуміло, що десь є невідповідність. Прикладів дуже багато. Я приведу якийсь яскравий, щоб був для всіх зразком. Групою ми проводили роз'яснювальну кампанію, заходили до магазину. Був сам підприємець, йому роз'яснили норми законодавства по використанню найманої праці, по використанню касової техніки, на що потрібно звернути увагу, при продажі яких товарів підприємець, платника єдиного податку, потрібен вести облік ТМЦ. На все це ми звернули увагу. Суб'єкт господарювання нас вислухав, отримав пам'ятку, але через деякий час податкова служба отримувала звернення від громадянина, що в такій-то господарській одиниці проводяться операції без використання, без видачі відповідних розрахункових документів. Отже, суб'єкт господарювання не видає чеки взагалі. Була організована перевірка. У такого суб'єкту господарювання було виявлено порушення на 2,8 мільйона гривень. Також ми заходили з робочими групами майже до кожної господарської одиниці. Майже всіх обійшли. Майже всіх торгових центрах ми проводили роз'яснення, ми збирали підприємців в торгових центрах, да, розтлумачили норми законодавства, на питання, які не було незрозуміло бізнесу, ми відповідали. Але ж в магазині з продажем м'яса здійснювала діяльність двоє суб'єктів господарювання. Отже, одного ми виявили 6 працівників, які офіційно не працевлаштовані. У іншого суб'єкта господарювання ми виявили проведення операції без застосування належним чином зареєстрованого РРО або ПРРО і зафіксували порушення майже на 500 000 гривень, які сплачені у повному обсязі до бюджету. Ось такі показові ситуації, дійсно треба дослухатися, і всі рекомендації, роз'яснювальна робота мають діяти все ж таки на бік суб'єктів господарювання, якщо вони дійсно будуть дослухатися. Потрібно зауважити, що платникам єдиного податку другої групи
Взагалі, незважаючи ні на що, потрібно при проведенні операції їм вигідніше працювати з РРО або ПРРО і видавати фіскальні чеки. Чому? Тому що обсяг оберту, який проводить платник єдиного податку другої групи, він ніяк не впливає, на оподаткування. Тому РРО ПРО використовується як калькулятор, як фіксація тих операцій, і це вже додатковий контроль за продавцями, які у суб'єкт споживання працюють. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про використання суб'єктами господарювання на Дніпропетровщині реєстраторів розрахункових операцій РРО та ПРРО. В гостях нашої студії був заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.